Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю, у студії новин на Радіо Респект. Працює Віктор Терещук. У Хмельницькому районі поліцейські затримали 29-річного чоловіка, який влаштував стрілянину біля будинку колишньої дівчини. Інцидент стався у селі Россоша. За даними правоохоронців, чоловік прийшов з'ясовувати стосунки з екс-подругою та її новим співмешканцем. Після словесної перепалки жінка зайшла в дім, а розлючений гість дістав травматичний пістолет та 8 разів вистрілив у вхідні двері. Після цього зловмисник втік на автомобілі. Проте невдовзі його затримали патрульні. Наразі зброю вилучено, а стрільцю оголосили підозру за статтею про хуліганство. У Нетішині судитимуть чоловіка, який за $19 тисяч обіцяв влаштувати знайомого на службу до охорони Хмельницької АЕС. Шепетівська окружна прокуратура уже скерувала обвинувальний акт до суду. За даними слідства, обвинувачений дізнався, що його товариш підлягає мобілізації та хоче служити саме у військовій частині, яка охороняє атомну станцію. Чоловік запевнив, що має там впливових знайомих і може вирішити питання. Свої послуги він оцінив у чималу суму, яку отримав у повному обсязі протягом місяця. Наразі нетішинець перебуває під вартою. Йому загрожує відповідальність за одержання неправомірної вигоди за вплив на прийняття рішень посадовцями. На Рівненщині екологи виявили незаконну вирубку дубів у заповідній зоні. У лісовому заказнику Мостівський, що на Острощині, невідомі зрубали 14 дерев. Аби приховати злочини, зловмисники ретельно замаскували місця вирубки, проте інспектори все одно зафіксували порушення. За попередніми підрахунками, шкода, завдана довкіллю, становить майже $1,5 мільйони. Оскільки ліс має особливо природоохоронний статус, винним загрожує сувора відповідальність. Наразі тривають слідчі дії. У Дубній громаді повернули оздоровчий комплекс вартістю $55 мільйонів. Рівненський апеляційний суд скасував рішення 20-річної давності, яким будівлю незаконно передали у приватну власність. Як з'ясували прокурори, що у 2004 році місцевий житель оформив право власності на об'єкт площею понад 1000 квадратних метрів, видавши його за звичайний склад. Насправді ж приміщення було частиною соціальної інфраструктури міста і належало громаді. Пізніше чоловік перепродав нерухомість, проте суд визнав первинну приватизацію незаконною. Тепер право приватної власності на оздоровчий комплекс скасовано. У Дубні на фінішну пряму виходить будівництво сучасного центру реабілітації. Хід робіт на об'єкті особисто перевірили міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко та очільник Рівненської ОВА Олександр Коваль. Новий центр зводять на базі колишнього урологічного корпусу місцевої лікарні. Більшість будівельних робіт уже завершили. Попереду закупівля обладнання. Заклад розрахований на 30 ліжок і включатиме кабінет психологів, зали реабілітації та асистивних технологій. Також у будівлі облаштували укриття на 130 осіб та врахували всі норми безбар'єрності. Проєкт фінансується за підтримки Євросоюзу, а загальна вартість робіт перевищує $250 мільйонів. На Хмельницькій атомній електростанції відбулася чергова ротація моніторингової місії МАГАТЕ. До роботи приступила вже 55-та команда міжнародних експертів, до складу якої увійшли представники Бразилії та Іспанії. Протягом наступних 3 тижнів фахівці стежитимуть за станом ядерної та радіаційної безпеки на об'єкті. Головне завдання місії – це контроль за дотриманням ключових принципів безпеки та фіксація поточної ситуації на станції. В умовах воєнного стану така присутність міжнародних спостерігачів є важливим елементом незалежного контролю за роботою АЕС. І у продовженні теми радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на промайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії Радіо Респект працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся разом з нами. Далі ще буде багато цікавого.